Вітаю! Продовжуємо огляд книг з макулатури. В нас далі фантастика, але це вже радянського періоду книги. Нагадаю, будь-які книги з відео ви можете придбавши, написавши про це в коментарі або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Отже, перша книга Ольга Ларіонова «Знаки зодіака. Бібліотека совєтської фантастики». Москва, Молода гвардія, 83-й рік. Розкази. Анотація малесенька. Контакт з неземними цивілізаціями. Зміст. Наклад 100 тисяч примірників, ціна 70 копійок. Далі. Єремій Парнов. Зв'язні знаки. Іздательство «Знання», Москва, 84-й рік. Широко известен читателям как автор научно-фантастических, приключенческих, художественных книг. Аннотация. Змист. Так, ціна 55 копійок, наклад 200 тисяч примірників. Це відома книга Іван Єфремов «Туманність Андромеди», видавництво «Веселка», 89-й рік, Київ, для середнього та старшого шкільного віку. Є вставка з ілюстраціями. Наклад 600 тисяч примірників, ціна рубль 20. Зв'язний бумеранг. Волгін. Научно-фантастический роман. В неземному космическом пространстве мчится звездолет. В романе есть мысли о настоящем и будущем человечества. Так, а видавництво наше? Государственное издательство художественной литературы Узбекской ССР. Ташкент, 63-й рік. Давня фантастика. Ілюстрації ось такі. Є ще. Так. Наклад 105 тисяч примірників. Ціна 59 копійок. А тут ззаду пише 60. Фантастика 82. Альманах ось такий. У нас є два примірнички. Сборник научно-фантастических повестей, рассказов и статей. Москва, Молода гвардия, 82-й рік. Ось тут автори. Наклад 150 тисяч примірників, рубль 80 ціна. Так, весь зміст. Багато різних авторів, розділені по різних розділах. Повісті, розкази, голоса молодих, наука на грані фантастики. І невідома боротьба і пошук. Ось такі дві книжечки. Василій Головачов. «Золотая полка фантастики». Цікавий розворот. Підписна. Дорогая Танюша, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья в личной жизни, здоровья, успехов в учебе и в труде, чтобы сбывались все твои мечты. Все, всего тебе самого наилучшего. 94-й рік, 22 лютого. Твоя подруга и одноклассница Оксана. Нижний Новгород, издательство «Флокс», 93-й рік. Це в нас третій том Головачова. А тут ніде не вказано. Ізбране произведення. Чорний чоловік, книга вторая, фантастичний роман.
Ось так. А зовні навіть не вказано, що це не перша чи не єдина книга. Так, що у нас? Наклад 100 тисяч примірників. Ціни вже немає на 93-й рік. Така гарно оформлена. І ще є зборник научно-художественної фантастики Гея. Тут зміст з самого початку. Є ілюстрації в книзі. Доволі багато, кольорові. Цікавий такий альманах, а в кінці ціла якась фотогалерея. Гарне видання. Так, ось анотація. Наклад 125 тисяч, ціна 5 рублів. На цьому все. В наступному відео перейдемо до зарубіжної фантастики. Бувайте!